Все равно, друзья, не могу привыкнуть, потому что я выступаю в Америке. Потому что я начинал в 27-й школе в Болгарии. И все время получала один и два. И я когда смотрела на глобусы на Америку, я думал, что я никогда в жизни тут не буду. До сих пор выступаю. Сейчас как супер, нам как лету. Спасибо. Я сейчас дуже багато пишу українською мовою. Я дуже много написав. Зараз, кстати, виходить фільм, який должен був вийти 24 лютого, да, вперед. Він не вийшов, і там була ця пісня. Вже я не знаю, я написав її. Мені говорить, ми не хотім, ми хотім другу пісню. Я говорю, ні, повинна бути пісня українською мовою, там були такі слова. Може, ви чули? Не, присирай куплет, крик. Героям слава! Я сейчас прочь на икры и рыб, и мир вдруг.